Парковку на вулиці Січових Стрільців «9 канал» зафільмував іще в грудні минулого року. Тоді місця для платної парковки зробили, а про пішоходів не подбали. Відповідальні обіцяли розібратися із цим непорозумінням навесні. Тут якраз планували ремонт пішохідної частини, замінити плитку та встановити бордюри. Як бачимо, за 4 місяці нічого не змінилось. Ужас, кошмар, особливо зимою. Ну, це, звісно, дуже плохо, безответственно со стороны людей, которые это все делали. Ну, конечно, это не очень удобно, потому что стоят машины близко возле пешеходной дорожки, нужно обходить машины. Тем более, что и не очень удобно отремонтированная она. Начальник інспекції з благоустрою міста зазначив, у планах доробити вулицю. Наразі, кажуть, став на заваді карантин, тож реконструкцію відклали. Щоправда, не відклали реконструкцію непарної сторони вулиці Грушевського – від Шевченка до Старокозацької, а саме її пішохідної зони. Роботи ведуть з початку квітня. І тут ніби теж хочуть облаштувати платну парковку. За моєю інформацією, вони забирають простір пішоходів на тротуарі і віддають його авто. Тобто пішоходам залишиться менше 3 метрів, натомість ширина паркувальної кишені буде 5 метрів. Це неправильно, тому що ця вулиця Михайла Грушевського знаходиться серед міста. Тут досить непогано збережена історична архітектура Катеринослава. Тут хороше озеленення і великий транзит людей, активні перші поверхи. І це хороше місце для проведення дозвілля. І якщо віддати простір, який належить пішоходам авто, то вулиця стане менш привабливою. Таку інформацію Руслан Ширінов отримав безпосередньо від будівельників. Підійшли поспілкуватися і ми. Втім, на камеру працівники розмовляти відмовились. Єдине, що повідомили, наразі облаштовують саме пішохідну зону. Про парковки ані слова. Буде парковки чи що тут буде? Тротуар. Тут буде тротуар. Ну, не знімайте, будь ласка. Перехожим цю ділянку доводиться обходити або проїжджою частиною, або лавірувати між будівельною технікою. Потенційно звуженій пішохідній зоні не радіють. О, погано, звісно. Я думав, для проїзду автомобілів зроблять шире. Ну, не подобається. За словами директора КП «Міський автопарк», роботи планують закінчити наприкінці квітня. Дмитро Омельченко запевняє, тротуари звужувати не будуть, дерева не рубатимуть, комунікації не перекладатимуть. Втім, формат парковки і кількість місць для автівок залишиться незмінним. Все це удовольствие, благоустройство території буде проводитися за счет оператора паркування та товариства «Парк-сервіс». Формат парковки і границі її не зміниться, але також буде мати 23 паркоместа. Дополнительно просто оператор берет на себя обязательства обустроить также территорию до фасада здания и до, там, скажем так, перекрестка улиц там, Шевченко и Старокозацкая. То есть фактически будет асфальтирована вся эта территория, пешеходная зона. Урбаніст Руслан Ширінов розповідає, займати парковками тротуари – рішення не на користь пішоходів. Замість паркомість, так званою ялинкою, існує європейська альтернатива – паркуватися паралельно. Тут потрібно зробити кишені, але для паралельного паркування. Тобто, якщо зараз автівки стоять перпендикулярно до проїзної частини та тротуару і займають багато місця, вони можуть займати в 2 рази менше місця, якщо просто їх розвернути і кишені матимуть паралельну конфігурацію. Центр міста, він апріорі не розрахований на те, щоб задовільнити попит на паркування для всіх. Ресурс міста обмежений. І тому, якщо платне паркування влаштоване і немає вільних місць, то потрібно збільшувати плату за паркування. Це непопулярні такі міри, але іншого поки що не придумали. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.